Голова обласної державної адміністрації Степан Барна разом з керівництвом військової частини запрошує на День відкритих дверей з нагоди річниці відновлення 44-ї окремої артилерійської бригади. Заходи розпочнуться 9 вересня о 9-й годині за адресою вулиця Дубовецька в Тернополі. Відновлення бригади – черговий крок до професійної армії. А волонтерський рух у Тернополі може зникнути через некоректне ставлення окремих бійців і членів їх родин. Останнім часом недоброзичливі люди приходять на склади допомоги учасникам АТО, агресивно висловлюючись на адресу волонтерів. Людей, які безкорисно витрачають свій час, забезпечуючи надійний тил солдатам. Лілія Мусіхіна – волонтер. Із початком війни в Україні вона покинула звичні справи, улюблену роботу і присвятила весь свій вільний час допомозі солдатам. Розповідає, зараз люди не приносять на склад стільки допомоги, як раніше. Волонтери організовують різноманітні акції, випікають пряники, сушать чаї, вишивають картини, щоб заробити кошти на найнеобхідніше для бійців. Зараз потрібні теплі речі. На штаб приходять бійці і, скажімо так, дуже негарно висловлюються про нас, якого грома ви тут сидите, коли у вас нічого немає. Тобто ми не встигаємо зараз забезпечити хлопців. Тобто навіть сьогодні, от вчора в мене була ситуація, коли мене, перепрошую, обізвали під ***, бо я не мала дати людині бушлатку. Перше, він зараз і не потрібен, але тим не менш. Сьогодні знову ж та сама історія, тобто якого грома ти сидиш сама в формі. Ніхто не думає про те, що в мене чоловік на фронті, і в формі я просто тому, що в мене ще є дитина, яку треба годувати. Я дуже прошу вас, щоб це не вирізали, тому що вже просто немає сил це терпіти. Просто якщо ми будемо далі наштовхуватися на подібні коментарі і на подібну реакцію, то, очевидно, штаб волонтерський центр припинить своє існування. Тому хочемо вкотре наголосити, що волонтери – це люди, які абсолютно безкоштовно займаються громадською діяльністю, допомагають багатьом бійцям. А через подібні випадки волонтерство може зникнути, адже часто звинувачення на адресу добровольців безпідставні. Мене звинуватили в тому, що я не заплатила свої гроші і не купила каску. Я, повірте, мої гонорари упродовж вже півтора року йдуть на лікування поранених, йдуть на ремонт машин бійців. То я відриваю від своєї дитини реально зараз. Тобто я не купую нічого собі, тільки заради того, щоб допомогти іншим. І я не знаю, наскільки мене вистачить. Попри це, поки що волонтери продовжують працювати. Кажуть, бійці звертаються також за аптечками. Їх потрібно укомплектувати необхідним. Ліки можна приносити на штаб самооборони Майдану. Перелік медикаментів постійно викладається в Фейсбуці. Наразі найбільше потрібен кетановий кетолон в уколах, знову ж таки, і потрібні жгути есмарха або турнікети спас. Краще і те, і інше. Це речі, без яких неможливий порятунок життя на передовій.